Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». Одну золоту, 4 срібних і 1 бронзову медалі виграли джитсери краю на міжнародних змаганнях у Чехії. Там Хмельниччину представили 10 спортсменів. Конкуренцію їм склали понад 300 учасників. Про змагання в чеській Празі ми поговоримо сьогодні детальніше. В гості до нашої студії завітали президент Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак і срібна призерка міжнародних змагань з бразильського джиу-джитсу Анастасія Боричук. Вітаю вас! Доброго дня! Перше їздили командою на міжнародні змагання. З якими враженнями повернулися? Ну, скажімо так, цей досвід, він був перший, і ми задоволені ним, тому що, по-перше, це було дуже мальовниче місто, це місто Прага. Ну, а по-друге, це були наші перші виїзні змагання таким колективом. Ми хотіли, як то кажуть, поїхати в розвідку, подивитися, який рівень змагань за кордоном, як організовуються самі змагання, як вони проходять, для того, щоб готуватися до більш якихось складніших змагань, типу чемпіонату світу. Що побачили для себе корисного на цих змаганнях? Побачили те, що цей вид спорту розвивається дуже швидко, розвивається в всіх країнах, тому що в Чехії були представники різних країн Європи, таких як Польща, Німеччина і там ще багато інших. І це дає можливість обмінюватися досвідом і, скажімо так, пришвидшувати розвиток і популяризацію і також в нашій країні. Я думаю, що прийде час, коли це буде дуже популярно, тому що там в Європі воно, скажімо так, набуло великої популярності, дуже багато спортсменів, і це дає можливість змагатися і отримувати досвід. І давайте нагадаємо нашим глядачам, отже, основні принципи бразильського джиу-джитсу. Що це в нас таке за бойове мистецтво? Скажімо так, це вид єдиноборств, який базується на боротьбі. Основна частина боротьби, яка проходить в партері, тобто коли суперники вже впали. І, скажімо так, так як для багатьох єдиноборств, на їхню думку, це є вже поразкою, то для нас якраз в партері все тільки починається. І завдяки різним речагам, скажімо так, різним інтелектуальним хитрощам, ми можемо перемагати більш масивного суперника, застосовуючи різні там важелі, прийоми там, і так далі. Анастасія, що тобі найбільше запам'яталося з цієї поїздки? Ну, наприклад, ми ходили там в зоопарк після змагань, ходили в Тойленд, там дуже багато було цікавих, так можна сказати, статуй різних героїв з різних фільмів та ігор. Та змагання мені також дуже запам'яталися, особливо рівень змагань. Чим саме він тобі запам'ятався? Що побачила? Чи комфортно себе там почувала? Чи хвилювалася? Якщо чесно, навіть трішки хвилювалася, але не так сильно, тому що це не перші мої змагання, їздила вже на них, їжджу вже на них давно. Вже бувала на такого рівня змаганнях саме, так сама? Ну, на такому рівні змагання ще не була. Тобто для тебе, як і для команди, взагалі от командні, такі перші був такий міжнародний виїзд, да? Угу. А розкажи, де вже була, які вже маєш досягнення? Була вже, наприклад, на чемпіонаті України, на чемпіонаті Києва була, та на всяких різних змаганнях, наприклад, в Івано-Франковську була, точно пам'ятаю. Ще ми їздили в Одесу, пам'ятаю, це було дуже далеко. Вже об'їздила всю Україну, так, майже. Зі змаганнями. Багато маєш медалей? Так. Яка з них найдорожча? Знаємо, з цих міжнародних ти привезла срібло, так? Так. В твоїй колекції, яка тобі така найдорожча медаль, чи всі рівноцінні? Ну, всі рівноцінні, тому що це змагання привозило дуже багато досвіду, не тільки медаль. Це головне, мабуть, так? Угу. І розкажіть, наша команда їздила у складі 10 чоловік. Так. Розкажіть нам про команду, як добирали учасників, чи був якийсь відбір, чи по бажанню? Відверто кажучи, так як це більш було як розвідка, ну, тобто ми не знали, який там рівень, наскільки там складно було, тому ми вирішили просто надати можливість всім бажаючим, хто захоче поїхати. Ну, звичайно, зовсім новачків ми не брали, але спортсменів ми якимись там особливими, скажімо так, специфікою не було ніякого підбору, тобто всі, хто захотів поїхати, хто відгукнувся, тому що це фінансово, скажімо так, трошечки накладно, поїхали ті, хто забажали. Який рівень показали? Чи ви, як тренер, особисто задоволені результатом спортсменів? Ну, наші спортсмени гарно відборолися. В першу чергу це був, скажімо так, такий психологічний тест, як будуть себе вести за кордоном, чи будуть боротися на тому самому рівні, на якому борються тут на території України. І, як на мене, тобто всі, навіть ті, хто не зайняли призові місця, вони справилися з цим завданням, не було особливої паніки. Боролися, змагалися. Там, скажімо так, спортсмени також досвідчені, вони
Я не скажу, що вони гірші чи кращі за наших, вони також мають гарний рівень джиу-джитсу. І нам, в принципі, з ними було не досить складно, але й нелегко тягатися. Давайте подивимося фрагмент виступу срібного призера міжнародних змагань Максима Єфименка і прокоментуйте нам, як він виступив, власне, які прийоми застосовував. Попросимо показати нам відео, вже є на екрані. Звідки суперник Максима? Це, здається, поляк був. У нього це друга сутичка, так, це хлопець, здається, да, з Польщі. Ось він йому зараз намагається пройти гард. Це основний момент захисту, тобто захист, коли суперник знизу, він захищається гардом, тобто ногами своїми. От. І зараз він от пройшов йому гард, забрав спину і виконує задушливий прийом. Цей поєдинок завершився на користь нашого спортсмена? Так, да, він переміг. Максим програв тільки в фіналі. Ну, скажімо так, досить сильному супернику. Вони довго боролися і вже нам під кінець Максиму, мабуть, трошки не вистачило сил, щоб перевести. Як взагалі тримався на цих змаганнях Максим? Перших дві суточки провів дуже впевнено, дуже, скажімо так, видно було, що він більш технічніший був за своїх суперників, але в фіналі зустрівся з сильним, гарним суперником з Чехії, який все ж таки переміг Максима. Ну і це для нього досить гарний досвід, тому що він знає, що є ще над чим працювати. У нас в Україні він виступає досить прогресивно, багато має перемог. От попередні змагання зі Львова, він там зайняв перше місце. От. І як для тренера, як для мене, коли мій спортсмен програє гідному супернику, тобто він йому показує, що ще є куди рости, це дуже-дуже гарний досвід. Позитивний результат, так? Анастасія, розкажи, будь ласка, скільки в тебе було сутичок, яка з них запам'яталася найбільше? У мене було три сутички, і, напевно, останні мені запам'яталося найбільше, тому що суперник був, так можна сказати, набагато сильніший за мене, і я програла йому по балам. Знаємо, тобі довелося боротися з хлопцями. Так. Чи вперше так вийшло, чи ні? Ні, я борюся з хлопцями більше свою частину з... На тренуваннях, ну, так, мабуть? І взагалі от відчуваєш різницю, коли з хлопцями, коли з дівчатами, хтось поступається чи ні? Якщо чесно, з хлопцями боротися легше, ніж з дівчатами. А чому? Не знаю. Мабуть, вони тобі піддаються чи ні? Просто так виходить. Та ні. Ні, не може, піддаються. Перед початком бою вони розслабляються, думають, боже, дівчинка, я ж зараз поборю легко. Ну. Але ти доводиш зовсім інше, так? Угу. Ти їх виграєш. З яким настроєм виходиш? Намагаюся себе налаштувати на краще. Коли дивилися відео, також знаємо, що тренер також намагається якось підтримати дітей, так? От що ви кажете, чи чують вас спортсмени? Анастасія, чуєш свого тренера, коли він тобі так налаштовує, каже, можливо, щось? Так, чую. І це дає свої результати? Угу. Ростислава, що ви хочете от сказати спортсмену під час того, як він вже вступив у сутичку? Ну, в першу чергу, щоб вони не поспішали, тому що зазвичай, скажімо так, оця надмірна швидкість, вона не дає можливості реалізувати те, що ти хочеш. І завжди їм говорю, що вони повинні оцінити свого суперника, тому що якщо він буде, скажімо так, панікувати, це піде нам на користь. Ну, а так, в загальному, я особливо не намагаюся сильно там підказувати, тому що я хочу подивитися, як діти справляються з тим, що вони можуть. Бо іноді ти можеш йому щось підказати, і це йому завадить, він би справився з цим краще. І як більшість змагань говорить, я вже набрався такого досвіду, що я можу сказати, що діти досить гарно виступають, їм не потрібно особливо там підказувати. Іноді якісь маленькі там уточнення робити, а так в загальному вони. Їм більше подобається те, що просто хтось підказує, тобто що там хтось за ними є. Підтримка, так? Да. Оце їм, можна сказати, якби допомагає. А там якісь секретні прийоми. Якщо ви в залі це не відпрацювали, не вивчили, то на змаганнях цього вже нічим не допоможе. Ну, тож, давайте подивимось фрагмент виступу Насті і що їй вдалося зробити. Так, бачимо, суперник хлопець, так? Так, так, це також друга сутичка у неї. Такий якийсь немаленький хлопчик їй попався. Ось, от серйозний наша, суперник, так? Да, наша Настя, в неї деколи буває таке, що вона не проходить гард, чомусь от застиває, а тут вона дуже гарно справилася з цим завданням. Мабуть, дуже хотіла виграти. Настя, розкажи, хотіла виграти? Дуже. Все ж таки, перші змагання виїзні. Да, повернутися в Україну. З медаллю, медаллю так хотілося. Особливе завдання. Впоралась з завданням, так, привезла медаль. От взагалі, що відчуваєш в такому момент? Якщо чесно, хвилювання, тому що все ж таки я захищаюся, а не атакую в цій позиції. Якось не хочеться програти.
Ось вона закінчила. Справилась з завданням, пройшла гард, забрала позицію і зробила субмішн больовий, змусила суперника здатися достроково. Молодець. Побачила, як виступали діти. Знаємо, виступали і дорослі, особисто ви, Ростислава, також виступали. Так. Які відчуття, коли виступаєте самі в якості учасника і коли ви, тренер, спостерігаєте за своїми спортсменами, коли більше хвилюєтесь? Більше хвилююсь за своїх спортсменів, тому що все ж таки вони, як то кажуть, передають ці емоції, навіть якщо вони не хвилюються там, якось особливо не показують це, то я все одно бачу, коли вони хвилюються, коли не хвилюються, я їх вже досить добре знаю. Ну, а для себе я це роблю, тому що, скажімо так, мені подобається показувати дітям, що іноді трапляється, що ти виграєш або програєш, але на цьому нічого не закінчується, все одно рухаєшся далі, тренуєшся. І вони це бачать, що тренер там деколи виграє, деколи програє, але він не здається, все одно бореться. І для нього це не є особливою проблемою, і вони вірять мені. Тобто своїм прикладом треба також показувати, так? Так, обов'язково. Ну, якщо є можливість, знаєте, тому що, скажімо так, коли ти везеш команду, ти багато енергії витрачаєш на них, і вже коли доходить черга до тебе, то не завжди виходить реалізувати те, що ти хочеш. Ти даєш команди, мозок розуміє, а тіло чомусь не виконує того всього. Скільки у вас було суперників на цих змаганнях? В моїй категорії було 11 суперників, але, на жаль, через помилку рефері вони зробили помилку, я не прийшов далі, а поки ми це все вияснили, вони вже приносили запізно, вибачення, так. Але вже трошки було запізно. Але нічого, для мене це був гарний досвід, тому що я вперше виступав на міжнародних змаганнях. Я отримав, скажімо так, цей адреналін. І тепер я можу собі там порівняти з тим, що як це проходить на Україні, і вже знаю, які там моменти потрібно підтягнути для того, щоб готуватися на закордон. Давайте покажемо нашим глядачам, отже, як дорослі спортсмени за кордоном змагаються. Фрагмент вашого виступу. Так, динамічно у вас все відбувається, так? Ну так, тут дещо більше швидкості, момент застосування сили, коли потрібно, от зараз я прохожу гард, і тут треба максимально швидко це робити, щоб він його не міг відновити. Так, бачимо, як ви так швиденько змінюєте позицію з одного боку на інший. Як тільки я застиваю, він починає мене атакувати, відповідно, мені потрібно щось змінювати, ось я тут обхитрив. Важливо втримати, так, да, цей момент. Так, тому що коли він впав, в нього максимальна, як то кажуть, сила, він починає відновлювати гард, застосовувати більше сили і приходиться. Загалом завдання, які ставили на ці змагання, виконані, на вашу думку? Так, ви знаєте, ми задоволені цим виступом, тому що розраховували, що рівень може бути більший і, скажімо так, вищий, ніж у нас. Все ж таки в Європі цей вид єдиноборств розвивається років на 8-10 раніше, ніж в Україні. Але в загальному я вам скажу, що наша методика і то, як ми рухаємося, воно дає свої результати. Ми не особливо там сильніші за них, але ми можемо спокійно з ними боротися, тому там немає не якогось такого супер. Так? Так, я думаю, що прийде час і Україна покаже себе на світових змаганнях як досить сильна країна, яка також розвивається і в цьому напрямку, тому що поки що якби Бразилія єдина країна, яка перемагає абсолютно всіх і не дає поки що поступитися своїм місцем. Анастасія, ти задоволена результатом? Так, дуже задоволена. Хотіла б ще поїхати на міжнародні змагання? Ну, хотілося б. Ще заробити медали, так? Угу. Я вам дякую за розмову і бажаю, щоб ваші сподівання, тому що ви їздили все частіше на міжнародні змагання, обов'язково здійснилися. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про бразильське джиу-джитсу. В гості до нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак, а також срібна призерка міжнародних змагань з цього бойового мистецтва Анастасія Боричук. Ми побачимося за тиждень. Хай щастить!